Ой, у вузі чорна калина пожурилася. Чогось наша слава Україна зажурилася. П'ятирічна Вероніка прийшла у ДОФ разом із мамою Наталею, аби допомагати, чим можуть. Я можу якраз займатися поїздними мішами, а і можу безпоїздними просто. Я їм вожу їжу. А що, крім їжі? Крім їжі, майонки і браслетики. Я допомагаю мамі готувати. І готую воїнам і їжу їм везу. Тому що вони оберігають мій спокій. Виїжджати за кордон поки не планують, а в Україні небезпечно всюди, говорить мати Вероніки Наталя. Тому вирішили допомагати армії. Дитина пережила страшний обстріл 7 числа у Тернівці. Ми застали якраз те місце, де бомбили. І вона настільки, я навіть сама не сподівалася, що вона настільки мужня дитина, яка вона перша почала по блокпостам: давай, мама, мої цукерки роздамо, мама, давай ще щось відвеземо. Наталя вважає, в такий спосіб дитина вчиться допомагати іншим. Чому ДОФ? Тому що тут, коли ми перший раз приїхали, тут маленький вулик, тут всі працюють. І дитина бачить, що окрім фронту, окрім військових, є люди, які об'єднуються, які допомагають, які разом шматочок до шматочку, пазлік до пазліку, це до перемоги. І тому так, це наша позиція – допомагати, чим можемо. Попри те, що Вероніці 5 років, у ДОФ її офіційно зареєстрували як волонтерку. Вона якось завжди нас підбадьорює, навіть змушує бути активними, а не просто сидіти в своїх комп'ютерах і щось робити важливе. Так, вона багато робить зі своєю мамою, вона завжди щось їздять, щось привозять, щось знаходять, щоб можна було передати до військових. Я не знаю, де вона це знаходить, але молодці. І завжди підтримка від цих двох, дуже сильна. Я думаю, що хороші люди притягуються в одне місце, притягуються їхні батьки, а з батьками приходять діти. І тут дуже багато дітей приходить з батьками. На жаль, частина з них вже виїхала з міста, але от Вероніка з нами, і вона піднімає наш бойовий дух, коли приходить сюди. І ми їй дуже вдячні за той позитивний настрій, який вона нам забезпечує. Допомагати у ДОФ Вероніка із мамою приходять майже щодня. Я маленька волонтерка. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.